день, команда «Самагра». Сьогодні до нас звернувся Ігор Горовий. Ігор Горовий придумав тренажер «Аргор». Тренажер «Аргор», він каже, хлопці, популяризуйте серед УБД. Чому? Тому що у нього були поломані там плечі, руки, він їх зробив собі. От. І на зараз людина в гарній формі і показує свої справи. Я особисто пользувався такими травмами близько 2 років аргором. Я собі зробив спину, коли спина вилітала, ноги зробив, коли ноги були биті, травмовані. От. На даних фото можна подивитися, як наші колеги, хто теж з травмами, з больними ногами себе приводять в порядок. На даних фото можна подивитися, як Ігор Горовий займається просто в себе вдома. От. Похоже воно, малий аргор похожий на просто як на удушку, як некоторі кажуть. От його гарно вмонтовувати можна в двері любі, он як на фото Ігоря Горового, обична навіть двері стандартного сестерського дому. Він її заправляє, двері закриває, займається. Тянеться, стоїть, наверное, кілограм там 80-90. Ось от там друге фото на дереві. Підобрав собі сучок такий на сосні. І цей, як то кажуть, сучок на рівні голови. Зафіксував аргором, ось це ти вже тянешся, якщо больна спина чи больні ноги, ти присідаєш, вже тобі дає ефект. Ось Ігор Горовий стає бочком, як то кажуть, боком стає, і крутиться, як сонечко, як луна, як то кажуть, робить такі вправи по полукруглі, рівняє собі спину, натягує вправи. Тут ось на фото він розвернувся спиною до тої сосни, тяне всі мишці ніг, спини, предплечья, самі руки, тянеться все назад. Дуже класне конкретне упражнення. Потім йдемо далі. Руки вверх, дві верхні руки вверх, і тянеться теж спина, дуже руки тянуться. На наступному фоті він присідає, присідає. Коли ти присідаєш, іде натяжка всіх позвонків. Оце дуже гарна вправа, коли Ігор Горовий стоїть спиною до фотознімка. І малий аргор натягує просто, як то кажуть, продовж позвонка. Так якщо робить, дуже чути руки і дуже чути спину. От ось Ігор Горовий зробив маленький аргор коротеньким його, зажав ногами і, виходить, робив вправу натяжка. Ось тут чи в лісі, чи в офісі малий аргор зажав ногами, тягнеться. Тягнеться, просто натягуєш. Ось на фото Ігор Горовий безпосередньо з аргором під голову, під підборіддя, працює шиї. Таким чином шия, якщо людина біля компа, чи де там шия збивається, він зараз витягує позвонки вверх. Ось на наступному фото Ігор Горовий навіть в рукавицях, із-за того, що, мабуть, напрягається, закинув ноги на шкільні площадки, на таку лесенку цю ногу підкинув і тримається аргором. Це у нього, це вже довгий аргор у нього. От, це тут, не, тут, виходить, працюють ноги і права, і ліва, і спина, да і руки він тримається. Ось Ігор Горовий на фото, він аргор, виходить, їде вже в маски, це, мабуть, в карантин фоткався, все в масках. Він в метро перетягнув, як то кажуть, за поручень, і він, як то кажуть, і стоїть, і їде, і трошки, виходить, працює рукою. А може, навіть він не хоче братися зарядні ці поручні. Так, ідемо далі. Оце Ігор Горовий десь на площадочці ногу зацепив, тяне вовнутрь, скажімо так, праву ногу вовнутрь, таким чином він і стопу розгибає, і колінко, і сустав, який то забірний сустав. Оце Ігор Горовий на воротах завіс, обичне поле футбольне, що в кожному подвір'ї є, і він завісає, це малий аргор, от, він повісає, виходить, це для спини. Тут просто ви можете навіть чувствувати, як позвонки будуть просто вискакувати, з кого вони збиті, от, якщо так гарно просідати. Оце ще одна фотографія, Ігор Горовий показує, як стоячи на одній нозі, можна другу ногу за стопу взяти і потрошку її тянуть, як то кажуть, кількість додавати упражнень. І от дивлюсь навіть по фото, Ігор Горовий ноги дуже крепкі. Ось наступне фото Ігор Горовий з довгим аргором. Довгий аргор прицепив, 2 метри відійшов від лесенки і тянеться грудями вперед,
І так дуже, дуже все працює. І рука, і спина, і ноги. Все напрягається. Ну, підкреслю, все напрягається при ергорі в міру. Ти можеш цим контролювати, воно незалежне. На наступному фото я в госпіталі Збройних сил України на Печерське. Теж у мене в руках ергор. Я займаюся главним хірургом цього прекрасного госпіталя. На самому є фото, що там ергор малий і здоровий. От, шановні УБД, хочемо звернути вашу увагу, що, допустим, даний тренажер, він працює, він дуже простий і індивідуально може бути для кожного помічником і другом. Зверніть увагу на наш канал, ми турбуємося про військових Збройних сил України. Дякую за моєпорядних стійниця у всій.